936-та доба будівництва нашої лікарні, але ж ми повністю ще не закінчили. Людей ще тут немає. В других корпусах вже люди лікуються, лікарі працюють. Ми умовно поділили всю нашу будівлю на такі підрозділи. Це буде корпус А. От корпус А, в якому ми зараз знаходимося, він має свій колір, зелений колір. Слідуючий корпус Б, корпус С і стара лікарня, яка вже в нас була, це корпус Д. Так от, корпус Д давно працює, корпус С і корпус Б, вони були відкриті до 19 грудня минулого року. А от корпус А, він самий більший по площі, він самий масштабніший. І тут у нас не вистачає деяких деталей, в основному вже на сьогоднішній день для реєстратури. Специфічні такі обладнання, які виконуються не так швидко, як нам хотілося. І от тільки ми його отримаємо, запустимо реєстратуру, і вже будуть люди заходити в корпус А на лікування, буде реєстратура, буде шикарний вхід, вхід буде звідси. Тут буде аптека цілодобово працювати. Зараз за такта така екскурсія для своїх. Для своїх, так. Да. Дуже цікаво це бачить зовні. Для своїх. І от ми сюди заходимо, тут роздягальня. Саме більше людям не подобається стояти в черзі, тому ми так придумали, щоб реєстратура була масштабна, щоб дуже швидко було обслуговування, швидко це все проходило, і вони не затримували свій час під час оформлення документів. Далі. Логістика побудована таким чином, що тут реєстратура, тут пацієнт, який прийшов, сказав свої проблеми, і далі, воно теж повинно бути дуже компактно і дуже зрозуміло для людей, що робити. І тут справочне, рядом вже з реєстратурою, якщо є якісь нюанси, уточнити. І далі, а там видача документів, аналізів, лікарняних листів, все, щоб було при місті. Це такі адміністративні наші. При місті. І далі, от ми пішли далі, лікарські кабінети. Зручно, що йдіть там, 253 кабінет. От вони вже обладнані, кабінети. Терапевт, ендокринолог, кардіолог, всі будуть отак по периметру, щоб для людей було зрозуміло. Він отримує номер кабінету і далі він пішов от 251, 247, вони йдуть підряд. Дуже просто, логічно. І таким чином ніхто не буде блудити, ніхто не буде питати, а де, а куди, а в яку сторону. Розумієте, що оце концентрація всього кращого, що я бачив за кордоном. Концентрація. Тобто я бачив отакий периметр. Я бачив, що посередині реєстратури йде розподіл, куди хворому йти. Бачив обстановку кабінетів. Ну, зібрав все, яке було краще, на мій погляд, і зробив в нашій лікарні. Отак виходить, що ми звідси, з реєстратури, як тільки вийшли, і пішли по кабінетам. Тут же на першому поверсі будуть кабінети УЗІ, на першому поверсі будуть кабінети сімейного лікаря. На першому поверсі людина зможе всі проблеми вирішити, щоб далеко не виїжджати на поверхи. Тут вже працюють, кабінет вже працює. Це кабінет хірурга. Що таке важливе, що він приймає, людину подивився. Тут має можливість він виконати певні маніпуляції.
подивитися його, якщо прийдеться більше детально. Лікар приймає, якщо треба зробити операцію, ну таку амбулаторну, то він одразу сюди спустився і тут же зробив операцію. Можливо, ну таку мілку операцію. Яка не потребує... Ні, наркоз тут передбачається, знеболювання передбачається, але ж вона не потребує, хірургія одного дня називається. Да. І так оце у нас поліклініка до тих дверей. Лікарські кабінети, тут лікарські кабінети, тут роздягальня для наших лікарів. Після роботи вони можуть помитися, переодягнутися, чистеньку одежу. Умови праці повинні бути такими, щоб людині хотілося б працювати. Лабораторія, вона наближена до поліклініки. І ми закупили всю нову апаратуру, тобто, ну, не більше 5 хвилин. Тут аналіз. Миттєво все робиться? Миттєво. В той же час, як миттєво, вони да. Вони тобі скажуть, да. Підіть здайте той аналіз, а завтра прийдете за результатом, так? Да? Так, миттєво. Наближено до людей фізіотерапія. Фізіотерапія таким чином розчитана, що вона і на стаціонарних хворих, і на поліклінічних хворих. От він по коридору прийшов сюди, і тут уже може пройти процедури. Здрасте, дівчатки. Фізіотерапія вже працює повним ходом. Ну, сучасне обладнання, яке ми придбали для нашої фізіотерапії, то в області і в нашому місті такого подібного обладнання немає. Теж працює? Так, да, воно все працює. Тут же ж така складна ванна, і тут є такі спеціальні програми. Комплекс реабілітації. У нас на сьогодні найкращий реабілітаційний центр. Він складається з двох частин. Перший поверх – фізіотерапія, а там ще є на другому поверсі такий центр для інсультних хворих, які з ними працюють реабілітологи. От, для поранених теж реабілітологи працюють. І тут ми переходимо в стаціонар. Так, да, палати обладнані телебаченням, холодильничок в кожній палаті. Умови добрі. Ми так зробили, що тут у нас операційна. З операційної йде в реанімацію. От. А потім уже з реанімації. Угу. Наша реанімація. Так, да. А тут операційна. Ага. І зразу вивозиться з операційної, і пацієнт вивозиться в реанімацію. От. Ми такі розробили плани евакуації, і заодно воно є маршрутним таким. Підказує людині, як. От, де ви знаходитесь? От ми знаходимося тут. Оцей ліфт, ось він обозначений. Блок С. Як перейти в блок Б? Як попасти в блок А? То блок Д. І ліфт, коли приїжджає, то одразу людина бачить, що другий поверх – блок С. Тут лікарі працюють над документацією.
Ось, дивіться, документи, папочка на одного хворого. Документи. І воно по шифру храняться. Дослідження. Так, да, дослідження. Так, це у нас продовження кліндосліджень. Відділення ми влаштували тільки для кліндосліджень, щоб хворі не мішалися з другими хворими. Такі у них умови життя. Там електронне табло, часи, які звірняє з Ілоном Маском зв'язані. І саме точне время. Да. Чорний такий екранчик. І якщо нам треба тільки йде дослідження, в кожній палаті ми помінутно це все робимо. На перший погляд, то воно дуже складно, але ж по суті, то ми йдемо скрізь прямо. Здрасте. Ми сюди дійшли до ліфта, пішли прямо або повернули сюди. І все, на ліфті можемо передвігатися по. Ось, бачиш, центр реабілітації. Пахнет да. Ну і та ж сама схема. Це пост. Туди палати прямо. І сюди палати прямо. Їдальні готують і кормлять хворих, і кормлять наших лікарів, і персонал весь. Тільки ми розбили по часу, коли харчуються наші медики і коли харчуються наші пацієнти. Вони можуть сюди ходити, а їм можуть доставляти в пацієнти? Да, да. Як вони захочуть? Як захочуть. Відділення гемодіаліза буде. Чоловіча і жіноча роздягальні. Вони тут зайшли, розділися і там вийшли. Уже уже безпосередньо в діалізний зал. Да. Діалізний зал. Тут будуть стояти машини, кроваті і 46 ліжок. Воно саме мощне в нашій області буде таке відділення, але ж воно побудовано по німецькому стандарту, єдине в Україні, яке побудоване по стандарту так, як воно має бути. От. Всі інші відділення гемодіалізу були в пристосованих приміщеннях, а це було зроблено спеціально по їхнім проєкту, по їхніх малюнках. І все так, як німці намалювали, ми все так і зробили. На криші, коли стояли, це воно було десь приблизно в цьому місці, тому що етаж він був тоді недобудований. Ми планували зробити стоянку для машин, планували зробити пішохідні тротуари. Ну, воно вже все зроблено. Виставочний хол. Коли будуть проходити конференції, тут буде виставлятися медичне обладнання, новітнє, яке буде привезено фірмачами. І будуть наші лікарі знайомитися з цим обладнанням. Для медичних виставок? Прямо. Для, да, це зроблено для медичної виставки. Навчальний центр імені Ольги Василенко. У нас працювала Оля Василенко. Вона дуже багато душі вкладувала в те, щоб була в нашій області, в нашому місті, розвивалася медична наука, щоб всі прогресивні методи вони освічувались і були доступні для лікарів. І от ми з нею планували цей центр. На жаль, вона загинула від ковіду. І пам'ять її залишиться, тому що центр буде носити її ім'я. Це ми зробили такий конференц-зал для проведення конференцій. Конференції, тут будуть наукові практичні конференції. Наскільки людей тут буде? 240 місць. 240? Да. Люди приїжджають. Угу. І от стоянка.
Оце вони заїжджають. Вони заїжджають аж сюди, да, ворота заїжджають і сюди. А тут у нас бомбосховище. Ну, зараз йдуть ще такі лаштувальні роботи. Бомбосховище. Тут ми можемо і розміщати, і стаціонарні ліжка, і є скважина внизу зроблена тут. Є запас води на троє суток. На випадки автономії. Надзвичайних речей, автономії. Можна, ну, спустити хворих, лікарів і тут щось. Да, да. Ну, ось що, оці всі приміщення у нас облаштовані отак. Реактор. Ну, так як розумієш, тут же ж 2,5 метри бетону, то ми його можемо використовувати як бомбосховище. Ну, ну, взагалі не досягаємо. Навіть ракета, як пряме попадання піде, воно його не проб'є. Ми облаштували всі сиденечки такі, щоб люди сиділи. Ну, тимчасово. Запас води вистачає на використання троє суток. Лікарня не зупиняється. Працюють всі крани, гаряча, холодна вода. Тут водоочистка стоїть. Тобто ми не просто цю воду беремо, а ще й очищаємо її. Водопровідна вода чи скважина? А, все, оце скважина. Ми коли будували це все, ми пробили скважину в самому підвалі. От, і туди 100 метрів. Ну і тут же ось приймальне відділення, що саме головне, що сюди сюди заїжджає машина, щоб хворого вигружати. Отак ось оце піднімається, сюди заїжджає машина. Прямо його. І прямо туди. Да, ну, холод, дощ і все таке проче. Ну, така коротенька екскурсія. Наступного разу вже ми з вами зробимо, коли будемо відкриватися. Ленточку. Ленточку.